Робочий день поліцейського відділу реагування патрульної поліції, Бердянського районного відділу поліції, головного управління Національної поліції в Запорізькій області Олександра Антоненка розпочинається з 9 ранку. Чоловік розповідає, він зі своїми колегами чергує у місцях великого скупчення людей та у зонах відпочинку. Зокрема, на велосипеді чоловік патрулює площу Приморську, проспект Східний та центральну частину міста. Мені запропонували сісти в велопатруль, та я погодився, вирішив, що для мене це дуже непоганий варіант, здоровий образ життя. Якими якостями повинен володіти патрульний поліцейський для того, щоб гарно виконувати свою роботу? Для того, щоб впевнено керувати велосипедом. Гарна фізична підготовка, розумові здібності, вміння працювати з людьми, комунікація, мабуть, це основне. Загалом підрозділ велосипедного патруля складається з 6 поліцейських, які працюють почергово. В одній зміні – 3 правоохоронці. Доброго дня. Поліція Бердянська, сержант поліції Іванов. Будь ласка, ваші документи? Нет. Немає документів? Нет. А що ви вживаєте? Не алкогольний напій? Нет, лимонадик. Гаразд. За словами правоохоронця відділу реагування патрульної поліції, Бердянського районного відділу поліції, головного управління Національної поліції в Запорізькій області Валентина Шайтанова, патрульні можуть проїхати на велосипеді там, де автівкою буде складно. Зі специфікою міста Бердянськ це є дуже краще в плані того, що дуже багато односторонніх вулиць. Тобто велосипеди можна скоротити. Велопатруль – це не окремий підрозділ. Це те ж саме відділ реагування патрульної поліції, це просто вид несення служби на велосипеді. Тобто коли люди на вулиці питають нас про «А чи ви з відділку поліції? А чи ви звідки ви?» Ми ті ж самі патрулі, тільки на велосипедах. Типові виклики, це взагалі якісь вуличні сварки, щось таке. ДТП ми оформлювали. До велосипедних патрулів самі бердянці ставляться по-різному, зазначає Валентин Шайтанов. Коли зупиняєш транспортний засіб і на тебе дивляться отакі квадратні очі, і просто особа не розуміє, хто її зупинив, чому її зупинили, то доводиться дуже багато розповідати і дуже багато пояснювати. Але це не є проблема, тому що, як показує практика у місті Запоріжжя, там, де я працював місяць-два, і люди звикають до цього. Саме Запоріжжя, воно йде пагорбами, тобто ти їдеш до гори, потім їдеш донизу. Тобто Бердянськ, він рівний, якщо брати центр міста, якщо не підійматися на гору, то він рівний, тому в цьому плані легше. Також в Запоріжжі є такий острів, як Хортиця, до якого ще треба доїхати перед тим, як нести там службу, то тут цим легше. Місто воно менше, ніж Запоріжжя. Нормально працюють, все нормально. Нормально працюють поліцейські. Не було випадків, щоб вони не приїжджали на виклик. Вони завжди приїдуть і допоможуть. Я відчуваю себе захищеною. Однозначно, потрібно, щоб хтось контролював вулиці. Однозначно, треба, щоб хтось контролював вулиці, адже зараз курортний сезон відкривається, щоб стежити за правопорядком. Велопатруль у Бердянську працюватиме до кінця вересня. Згодом повернуться до патрулювання на машинах. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.